Пан Михайло страждає на хронічний бронхіт. Прийшов на обстеження до центру легеневих хвороб, каже, дружина настояла, аби впевнитися, чи все в порядку зі здоров'ям. Та тут з льоками щось мало, точно. Слабость якась. І вирішила жінка зробити, яка зробить здорове, щоб я щось трошки подивився. То вже 73 роки, теж, слава Богу, роки. Пацієнта підготували до обстеження, ввели лідокаїн. І за допомогою сучасного високотехнологічного обладнання, придбаного за грантові кошти, проведуть бронхоскопію. Починаємо обстеження. Вводимо трубочку спочатку в ротову порожнину, потім наближаємося до гортані, от вхід в гортань, там вже починаються дихальні шляхи. Ну, в принципі, ми вже в дихальних шляхах верхніх, а будемо проникати всередину. Майже 2500 бронхоскопій за рік проводиться у центрі легеневих хвороб. З них у середньому виявляють 150 випадків злоякісних пухлин. Здебільшого це чоловіки передпенсійного та пенсійного віку. Хворіють і жінки 30-35%. Дозволяє обстежувати трахеобронхіальне дерево, діагностувати різні хвороби, в тому числі і онкозахворювання. Якщо знаходимо якісь зміни, то беремо різні види аналізів, в тому числі і біопсію. Ви бачили, тут ми знайшли зміни в гортані, на голосовій зв'язці, якісь зміни на голосова зв'язка, і ми взяли з неї біопсію. Онкологія молодша є, з кожним роком з'являються випадки у молодих людей. Нещодавно був випадок 25-річного пацієнта, було виявлено рак бронху. Після діагностування раку та за наявності показів до хірургічного лікування пацієнта оперують у хірургічному корпусі, а далі направляють за потреби у хімо- чи променевій терапії у протипухлинний центр. Лягають в стаціонар, тут проходять уже комплекс обстеження, який є необхідний, ну, в більшу чергу для того, щоб ми визначилися з анестезіологічним ризиком. Торакальна хірургія досить важка хірургія. І, звичайно, мусимо чітко мати план дій в операційній. Дуже часто використовуємо малоінвазивну діагностику. У нас широко використовуємо торакоскопічне обладнання, проводимо різного типу діагностичні хірургічні втручання. І дуже так хочемо, якби, і стараємося широко впроваджувати вже лікувальні методики малоінвазивного характеру, але є одно велике «но». На жаль, наші пацієнти в більшості випадків звертаються дуже пізно. Проблема в тому, що люди звертаються на 3-4 стадії раку легенів, що ускладнює лікування та прогнози на одужання пацієнта. Тому питання ранньої діагностики тут вкрай актуальне. У центрі є все необхідне для якісного надання послуг. Високотехнологічне обладнання, фахівці. Працюють два мобільні цифрові флюороапарати, які обстежують, займаються профілактичним обстеженням, а також по замовленню інших закладів. Обстежуємо грудну клітину і, звичайно, виявляємо патологію грудної клітини. Це може бути туберкульоз, це пухлинні процеси, це паразитарні процеси і всякі інші. Після того, коли в нас є виявлення на цьому рівні, у нашому закладі є можливість дообстежити таких пацієнтів шляхом комп'ютерної томографії з контрастом або без контрасту, а також, саме основне, це ендоскопічні методи дослідження. Рак легенів на першому місці серед онкохвороб і за кількістю, і за темпами розповсюдження, і за смертністю. Сегмент населення з високою вірогідністю розвитку недуги – це люди старше 50 років, які тривалий час палили. І заклики, що куріння вбиває, тут не допомагають. Так само і до регулярних обстежень, на жаль. Дбайте про своє здоров'я, не нехтуйте оглядами. Хоча б раз на рік зробити рентген займає всього 10 хвилин. Приділіть цей час собі.